Вітаємо всіх телеглядачів та прихильників спорту. Сьогодні ми поговоримо про виступ муніципального футбольного клубу «Миколаїв», який грає у першій лізі національного чемпіонату. У нас в гостях головний тренер команди Руслан Забранський. Вітаю вас, Руслане. Добрий день. Руслане, перший круг добігає завершення. Команда поки що має в своєму активі 5 перемог, 5 поразок та 4 нічиї. Із 19 очками посідає 6 місце. Зараз ми побачимо сюжет про матч муніципального футбольного клубу «Миколаїв» з футбольним клубом «Дніпро-Черкаси», який відбувся саме в Миколаєві. Слід зазначити, що останні 4 гри поспіль миколаївські футболісти зазнавали поразки. Врешті-решт наші спортсмени прорвали низку невдач. Перший тайм гравці МФК «Миколаїв» провели на половині поля гостей. Навіть вдалося створити декілька гольових моментів. Проте прорвати захист черкаського «Днепра» так і не вдалося. Гра перейшла на половину поля «Корабелів». Лише на 75-й хвилині матчу миколаївці почали вирівнювати ситуацію. Переможний м'яч забив гравець МФК Віктор Берко під час штрафного. Решту зустрічі наші гравці провели, захищаючи ворота. Результат матчу 1-0 на користь МФК «Миколаїв». Руслан, чи задоволені ви проміжним результатом команди? Адже шосте місце, це, як на мене, це дуже непогано. Ну, я рахую також, що на сьогоднішній день шосте місце для нашої команди після минулих сезонів, коли команда знаходилась в зоні виліту і постійно йшла боротьба за виживання, за те, щоб зберегти клуб. Я рахую, що це непогано. І давно команда так не стартувала, знаходячись в першому крузі на шостому місці. Взагалі ми завжди набирали обертів в другому крузі і піднімались вверх. А в цьому році вийшло так, що зразу і тому десь підвищились вимоги до команди від вболівальників. Вболівальники вже хочуть, щоб команда виходила в прем'єр-лігу і вигравала навіть таких команд, як Волинь, Луцьк, які борються за вихід в Лігу Європи. Руслан, взагалі, кого б ви виділили у складі нашої команди? Хто зумів вас вразити як гравець, а хто, можливо, не дуже? Ну, виділяти я, думаю, не буду. Команда наша в загальному виділяється тим, що хлопці виходять на поле і з великою самовіддачею, бажанням, волею до перемоги, стараються викластись повністю на футбольному полі. І за рахунок цього, поки ми виграємо, і я думаю, що більш-менш зіграли в першому крузі колі непогано. Як на мене, всю нашу країну вразив Віктор Берко, який забив 2 чудових м'яча у кубковому матчі з «Металістом». У середу муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» завершив виступ у Кубку України на стадії 1/8 фіналу. Ми програли Луцькій Волині, одному з лідерів прем'єр-ліги, але все ж таки виграли у «Металіста». І про це дійсно досягнення для «Миколаїв» – це серйозне досягнення, вихід до 1/8 фіналу Кубку. Як ви оціните виступ команди? Я думаю, що дійсно досягнення, тому що ще 5 місяців назад команда могла бути в другій лізі і взагалі могла знятися з чемпіонату. І через невеликий термін команда виграє «Металіст» Харків, які ще недавно приймали участь в європейських кубках. Ну, я рахую, що хлопці зіграли дуже добре, і якщо відзначати, не Берко забив зі штрафних, а є у нас центральний захисник Чучман, який вже забив 5 голів, ще грає захисника. Ну, я говорю, що всі стараються, і Ковальова можна виділити, багато кого з хлопців. Ми бачимо зараз забиті голи нашої команди, як дуже влучно пробив хтось з наших гравців, і команда радіє. Звичайно,
кожен гол – це маленька радість. Ось наші також атакують. І ми бачимо призначене пенальті. Берко збили. І Сікорський буде забивати. Ось так. Отакі моменти ми підготували для нашої програми. Руслане, тут трошечки країна була здивована матчем Волинь МФК Миколаїв, який завершився з рахунком 5-0 на користь Луцької Волині, адже на цей матч було поставлено на тоталізаторі саме на 5 забитих м'ячів. І останній п'ятий м'яч, до речі, був забитий на другій доданій хвилині другого тайму. Що, нашу команду вже звинувачили в яких договірних матчах. Що ви, як головний тренер, скажете з цього приводу? Ну, скажу перше і саме головне, це перша гра, яку розглядає комітет по чесній грі під моїм керівництвом. До цього не було таких ігор, коли я тренував команду. Я дуже здивований, ну і, скажу вам чесно, неприємно. Неприємне відчуття. Но цікаво, що ставки були поставлені не перед грою, а під час гри. Під час гри, саме так. Розвивався рахунок. Якщо було поставлено, наприклад, 5-0 перед грою, то можна було б звинувати команди в якомусь зговорі. Ось так. Дуже цікаво. Ставки йшли після того, як ми програвали 2-0, пішла ставка на 3-0. Після того, як ми програли 3-0, пішла ставка на 5-0. Ну, що мене здивувало, що третього гола не було, його забивали з положення поза грою. Навіть так? Так. А четвертий і п'ятий перед забитими вже було видалено два наших гравця, що цікаво. От. Ну і поставити ставку, що з 88-ї хвилини по 93-ю дуже ризиковано, тому що скільки буде продовжуватися гра, знає тільки арбітр. От. І навіть що так. Дуже цікаво, що до гри зговора не було, це точно. А вже під час гри, ну тут треба бути дуже великим провидцем, щоб і такі ще немаленькі суми. Ну а взагалі в нашому футболі кожен тур, кожну неділю десь з'являються такі сплески ставок. Неприємна ситуація, ну. Як, до речі, хлопці самі, вони на це дивляться, що хтось зірвав цей куш грошовий, дуже серйозний, там 140 тисяч доларів, що? Ну, 113 чи 113 тисяч доларів? 113 в загальному, ну, хлопці, я не знаю, як ставиться, тому що, поки це все відбувалося, ми були в дорозі. І ми приїхали вчора, розійшлись по домівкам, і тільки сьогодні будемо збиратися. Ну, будемо розмовляти, мені просто цікаво. Ну, ви знаєте своїх хлопців? Ніхто ж як навмисно не піддавався. Ну, один, два, три, це неможливо зробити. Це повинно, щоб зробити так, як воно все пройшло, це треба, щоб було дві команди. Дві команди, то будуть знати всі, ну, це неможливо просто. Руслан, не тривалий час залишився до зимового міжсезоння. Які ваші плани як тренера? Чи будете посилювати команду якимись іншими гравцями? Чи є для цього фінанси? І взагалі хто допомагає команді фінансово? Адже без фінансів, звичайно, нічого не буде. Ні футболу, ні забитих м'ячів. І навіть тоталізатора не буде, скажімо так. Ну, треба буде доїхати так. Ну, саме головне, хочу подякувати, це завод «Екватор», який підставив плече і підтримав важкий час для команди. Його директор Кантор Сергій Анатолійович помагає і, я думаю, буде помагати. От. Ну, а на зимове міжсезоння, зараз ще в нас залишились 4-3 гри на виїзді, дуже серйозні. Команда приймала участь в Кубку України, і коли десь є перенавантаження, чуть, і тут саме головне, щоб хлопці відновились після таких важких ігор, які дуже для команди необхідні. Команда отримала дуже неоцінимий опит ігор. Так що будемо
надіятися, що міжсезоння чуть зміцнимо у колективі і достойно закінчимо чемпіонат. Ну і взагалі плануєте якось підсилюватись? Міжсезоння, чи це вже покаже час? Плануємо, просто раніше до нас не особливо хтось хотів їхати, тому що знали, які в нас умови, а умов практично для роботи немає. Тому зараз команда, можна сказати, у верхній частині турнірної таблиці. Будемо надіятися, що хлопці будуть приїжджати. Ну, звичайно, ми, звичайно, бажаємо вам лише перемог, лише, як кажуть, позитиву і на футбольному полі, і поза ним. Адже те, що ми бачимо на полі, це складається також із позафутбольних, як кажуть, тонкощів. Ну і наостанок хочеться сказати, що Володимир Стоянов, один з адміністраторів команди, він здав таку книгу, яку подарував Віталій Кварцяний, для майбутнього музею футболу. Ось які плани на музей? Але дуже стисло, адже час добігає завершення, залишилась лише хвилина. Ну, саме головне, що на стадіоні виділили приміщення для майбутнього музею. Кантер буде допомагати, і я думаю, що все-таки у нас буде. Практично в всіх командах в Україні є свої музеї, є свої такі куточки, де можуть зібратися ветерани і згадати, як команда грала, болівальники можуть зайти і подивитися. Я думаю, що це буде цікаво. Без минулого не буде майбутнього. Це буде дуже добре, адже багато книжок і про миколаївський футбол також вже надруковано і видано. Ми, звичайно, хочемо, щоб був і музей, і футбол, щоб команда наша колись знову грала у прем'єр-лізі, як вона робила це неодноразово, щоб болівальники раділи успіхам нашої команди і лише, щоб був попереду лише позитив. Час нашого ефіру добігає завершення. Сьогодні ми поговорили про виступ муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Я дякую нашому гостю, головному тренеру команди Руслану Забранському. Дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам довіряєте. Болівайте за муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». Болівайте за муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». Болівайте за гандбольний клуб «Реал». Болівайте за миколаївських спортсменів. Болівайте за українських спортсменів. І болівайте за нашу країну. Разом ми, звичайно, переможемо. І до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».